Привіт, мене звати Оксана. Мене звати Тетяна. Я Софія зі Львова. І мені здається, що у вас є дуже гарна можливість віддати 1% зі своїх податків на таку добру справу. Майже попросити вас всіх, щоб ви віддали 1% свого податку для того, щоб розвивалася ця фундація пограниччя. І я дуже рада знаходитись тут, тому я думаю, що у вас унікальна нагода. Прошу підтримати фундацію пограниччя. Тому що тут дуже класно. Тому що якщо будуть такі організації, світ буде добріший. Просимо у спорті фундації «Пограніччя», інституції «Культура» пшесує діяльності, конче люди. Її не можна пропустити, підтримати 1%, тому що це дуже прекрасна організація і вона мусить існувати далі. Підтримати «Пограніччя» треба тому, що ці люди є найсвітлішими людьми, яких я коли-небудь бачила. У нас таких акцій немає, тому робіть це.